Вітаю вас у нашій студії. Чим запам'ятався тиждень, що добігає кінця? Пригадаємо його головні події. Резонансне звільнення високопосадовця. Цього тижня місто та область сколихнув скандал. Пов'язаний він із найновішою структурою в державі, якій українці вчаться довіряти. Національна поліція України. Це відомство було утворене в травні 2015 року після сумнозвісних подій Майдану, під час якого тодішня міліція дискредитувала себе в очах пересічних громадян. Тоді було прийнято рішення, до правоохоронних органів мають прийти нові обличчя. І почався період змін. В Дніпрі перші копи прийняли присягу в січні 2017-го, урочисто на фестивальному причалі. Тоді поповнили ряди полісменів 950 патрульних. Нарікань на службу дніпровських копів наче й не було. І ось за 2,5 роки перший гучний скандал, пов'язаний із керівництвом, а саме із начальником головного управління Національної поліції області Віталієм Глуховерею. Його звільнили. А 30 липня підлеглим представили тимчасово виконуючого обов'язки керівника головного управління поліції області. Ним став 42-річний полковник Артем Васицький. Відповідний наказ 29 липня підписав голова Нацполіції Сергій Князєв. До призначення полковник Васицький 2 роки обіймав посаду заступника начальника головного управління, начальника кримінальної поліції. До цього проходив службу у підрозділах карного розшуку Донецької області. Має понад 20 років досвіду оперативної роботи. І виголосимо свої сподівання. Честь мундиру берегтиме. Не мостом єдиним. В обласному центрі взялися наводити лад на автошляхах. На цей раз порядковують дорожній рух. Так, на набережній Заводській монтують 5 кілометрів колесовідбійного брусу. Ця посилена металева конструкція унеможливить виїзд водіїв на зустрічну смугу. А це, за статистикою дорожньо-транспортних пригод, є однією із головних причин автотрощ. Витратять на відбійник 20 мільйонів гривень із міського бюджету. Але ні посадовців, ні самих водіїв така чимала сума витрат не бентежить, бо, говорять, життя безцінне. 5 кілометрів рятівного відбійника. Такий нині монтують на набережній Заводській. Конструкція розділятиме смуги зустрічного руху, що зробить ділянку автошляху більш безпечною. Адже, за статистикою, саме виїзд автівок на зустрічку є головною причиною ДТП. Нині брус встановлюють біля старого мосту. Забиваємо стоки, вішаємо консолі, відсипаємо балки, так і будуємо. Від Старого до Кайдацького – 5 кілометрів завдовжки. Саме така протяжність колесовідбійної конструкції на набережній. Брус європейського зразка і розрахований на ділянки з великою інтенсивністю та швидкістю руху до 130 кілометрів на годину. Витратять на конструкцію 20 мільйонів гривень. Його конфігурація несколько відрізняється від тих брусів, які раніше встановлювалися, тобто на території України, які встановлюються у нас в місті. Цей брус по результатам краш-тестів, є така відома автомобільна асоціація в Германії ДЕЦ, вона проводила ряд краш-тестов для испытания колесоотбойного бруса. И этот колесоотбойный брус признан на сегодня наиболее оптимальним. Крім того, іншою є технологія монтажу. Профіль забивають у дорожнє покриття, після чого конструкція готова до експлуатації вже за кілька годин. Самі водії до появи такого відбійника ставляться цілком позитивно. Говорять, на набережній Заводській він подекуди і справді буде рятівним. З утра, коли велике движення, пересікають встречну, на встречну виїжджають, їдуть по полосі. Там, где разделительная полоса двойная, сплошная, едут по этой полосе. Это ненормально. ДТП неоднократно на этой дороге случалось. Завершити монтаж колесовідбійного бруса від річкового порту до Кайдацького мосту планують до 5 вересня. Наступними об'єктами, за словами заступника міського голови, стануть проспект Слобожанський, Запорізьке шосе та вулиця Маршала Малиновського. І в продовження автотематики – цікаве повідомлення. Кермувальники сплатили понад 2 мільйони гривень за незнання правил паркування. Загалом інспектори виписали штрафи 16 тисячам автовласникам та евакуювали на штрафмайданчик 700 автомобілів. Ну, а всіх кермувальників у міськраді закликають не порушувати правила і сплачувати штрафи.
Міський бюджет поповнився на понад 2 мільйони гривень. Таку суму до казни внесли майже 16 тисяч гореводіїв, які порушили правила паркування. Загалом протягом 5 місяців штрафів було виписано на 5 мільйонів гривень. Проте автовласники, які сплачують суму у перші 10 днів, отримують знижку 50%. У міськраді зазначають, найчастіше порушення – це паркування на пішохідних переходах і на зупинках громадського транспорту. З травня інспектори почали притягувати до відповідальності ще й тих, хто не сплачує за паркомісце. Аби уникнути покарання за порушення, водії навіть почали користуватися фейковими посвідченнями, але й за це їм доводиться відповідати. Тож, аби не мати неприємності від інспекторів з паркування, у мерії радять дотримуватися правил та наводити лад у транспортній мережі міста разом. І ми продовжуємо згадувати найбільш важливі події із життя регіону та обласного центру. Ви дивитесь програму «Підсумки тижня». З четверга, 1 серпня, військовослужбовці Національної гвардії України почнуть брати участь в охороні громадського порядку в складі самостійних піших патрулів. До цього нацгвардійці несли службу спільно з Нацполіцією. Про це повідомляє прес-служба Нацгвардії. Раніше необхідне доручення про притягнення сил і засобів Нацгвардії до самостійного патрулювання підписав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Для патрулювання вулиць будуть залучені близько 2 тисяч патрульних 100 автомобілів і така ж кількість службових собак. Нацгвардійці працюватимуть по 6 годин 5 днів на тиждень, але в разі ускладнення оперативної обстановки цей час може бути змінено. Для патрулювання нацгвардійцям видаватимуть спецзасоби і штатну зброю. Також у них будуть планшети, за допомогою яких вони зможуть відстежувати ситуацію, реагувати на виклики і таке інше. Нацгвардійців будуть залучати в ті райони міст, в яких ситуація більш напружена. На що ж матимуть право нацгвардійці? На перевірку документів особи, опитування, поверхневу перевірку та огляд, зупинку транспорту, проникнення до житла, застосування фото та відеозйомки тощо. Також стаття 42 Закону України про національну поліцію визначає конкретний перелік поліцейських заходів примусу – фізичний вплив, застосування спеціальних засобів і застосування вогнепальної зброї. Якщо нацгвардійці виявлятимуть правопорушення, будуть повідомляти старшого. Після такого повідомлення до них буде скеровано наряд поліції. Збережемо життя людей разом. Саме з таким закликом співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій звернулися до водіїв Дніпра. Кермувальникам нагадали, що треба робити, аби не заважати пожежним в оперативному реагуванні. Рятувальники зазначають, що основною помилкою водіїв є необачне паркування. Дуже часто містяни залишають машини на люках з гідрантами, а це може мати погані наслідки. Флешмоб з інструктажу водіїв продовжується. Рятувальники, поліцейські та активісти знову розповіли водіям про пожежні гідранти. Кермувальникам нагадали про сумні наслідки паркування на місцях подачі води. Аби їх уникнути, автомобілістів просили звертати увагу на позначку ОПГ на будинках. На цьому місці є люк, а в ньому є пожежний гідрант. І якщо ви припаркуєте там свою автівку, то в разі пожежі це буде ускладнювати роботу служби порятунку. Запасів води у пожежній машині вистачає на 5-10 хвилин гасіння пожежі. І тому треба поповнювати запаси за допомогою гідрантів. Але дуже часто це неможливо через припарковані на люках автомобілі. На жаль, немає безпосередньо такого пункту, де було б вказано, що заборонено паркуватись, наприклад, біля гідранту, здійснювати стоянку-зупинку. Тому можна притягнути до відповідальності, якщо, ну, можливо, є супутнє якесь правопорушення, все в рамках пункту 15 ПДР. Учасники флешмобу підкреслюють, необачне паркування може призвести до великої трагедії. Побачив той гідрант. Минув місяць, а наслідки ще й досі не подолані. Мова про Кривий Ріг, що постраждав від буревію на початку липня. Тоді сильний вітер повалив понад 150 дерев, пошкодив майже 400 будівель. Зокрема, на будинку культури Південного ГЗК було частково пошкоджено дах на площі 200 квадратних метрів. Зірвало шифер із будівлі райвідділку поліції. Буревій забезпечує комунальні служби роботою на місяці вперед, а міську владу – витратами. Нині ж і ті, і інші звітують про результати. Докладніше в наступному сюжеті. Кривий Ріг продовжує оговтуватись від наслідків буревію, який пронісся містом майже місяць тому. Одним з найбільш постраждалих від наслідків руйнівної стихії є центральний міський район. Тут позривало та пошкодило дахи на 143 будинках. 111 з них – з шиферною покрівлею і 32 – з м'якою. Міська влада не залишилась осторонь і організувала допомогу мешканцям постраждалих будівель. Міською комісією з надзвичайних ситуацій під керівництвом та за ініціативи міського голови Вілкла Юрія Григоровича
прийнято рішення про надання допомоги співвласникам та власникам житлових будинків у виконанні відновлювальних робіт по ліквідації наслідків стихійного лиха, яке сталося 2 липня цього року в нашому місті. Для ліквідації наслідків подібних стихійних явищ в Кривому Розі створений спецфонд, з якого надаються кошти та матеріали для відновлювальних робіт. Так, для ремонту дахів місто виділило будівельні матеріали. Це 845 листів шифера, 121 рулон рубімасту і 20 рулонів плівки. На будинку, що знаходиться за адресою вулиця Лермонтова, 30, потрощила шифер та пошкодила балки на площі 60 квадратних метрів. Тут вже 2 дні працюють покрівельники. В даний момент підрядної організації виконуються ремонтні роботи по встановленню розрушених балок, лак і обрішотки. После выполнения этих работ будет положен шифер, коньяк, и работы будут считаться законченными. Працівники, що виконують роботи з відновлення, мають усі необхідні документи та дозволи для роботи на висоті, досвід будівництва та ремонту дахів, обладнання та інструменти. До робіт також залучений підйомник. Працюють швидко та якісно. Матеріал на виконання даних робіт ми отримали з матрезерва, шифер, коньки, гвозді і оцинковку. Работает подрядная организация, мальчики очень качественно, очень хорошо работают, быстро, с гарантией, и претензий у нас никаких нет. Планується, що робота на цьому об'єкті буде завершена за 2-3 дні, і бригада перейде до наступного постраждалого будинку, що чекає на новий дах. На теперішній час в Центрально-міському районі виконана робота з відновлення дахів у 31 будинку, на 24 замінений побитий шифер та на 7 перестелена м'яка покрівля. Мають про що відзвітувати і комунальники Дніпра. Тут заздалегідь розпочали підготовку до опалювального сезону. Комунальники завершують роботи із заміни 700 метрів наземної та підземної теплотраси на вулиці Трудовій. Водночас модернізували котельню номер 18 на вулиці Уральській, що обігріває 136 житлових будинків, 6 шкіл та 5 дитсадків. Окрім того, у планах замінити ще 36 кілометрів ізоляції, аби в домівках дніпровців було тепло. Більше подробиць знають наші журналісти. Хоч ще літо, у Дніпрі активно продовжують готуватися до опалювального сезону. Спеціалісти працюють над удосконаленням подачі тепла як до закладів освіти, так і до звичайних домівок. Так, на вулиці Трудовій замінили частину труб та виконали теплоізоляцію. У нас була виконана заміна дільниці порядком 700 метрів з 76-ї труби на 133-ю. В старих мережах вдалося прокласти нову трубу. Також модернізація торкнулася і котельні на вулиці Уральській. Вона обслуговує 136 житлових будинків, 6 шкіл та 5 дитячих садочків. Ми провели модернізацію самої котельні, тобто ми встановили більш мощні насоси, провели повну ревізію і капітальний ремонт одного із котлів. В этом году ми уложили 2,5 кілометра нової траси. Михайло Лисенко каже, що такі заходи допоможуть підключати до котельні нові будинки та забезпечити безперервне опалення людям. До початку опалювального сезону заміні підлягатимуть ще 36 кілометрів ізоляції труб. В 2020 году ми зможемо замінити вже всю 100% ізоляції всіх наших трас по всьому городу Дніпро. Нагадаємо, інформація про старт опалювального сезону з'являється на сайті міської ради. Майже рік вони навчалися у міжнародній гімназії Вільнюса. 15 дітей-учасників АТО та переселенців повернулися до рідного Дніпра. В аеропорту їх зустрічали батьки та друзі. Зустріч вийшла теплою, веселою, із подарунками та сюрпризами. Чим дивували один одного, дивіться у наступному сюжеті. Повернення додому. З Вільнюсу до Дніпра прилетіли 15 дітей, учасників АТО та переселенців. Хлопці та дівчата здобували знання у міжнародній гімназії. По закінченню навчання відбувається оздоровлення дітей у різноманітних літніх таборах, відбуваються екскурсії містом Вільнюс, поїздки по Литві до інших міст Литви. Вони вивчають історію, знайомляться з дітьми з інших країн. Це вже 5-та група учнів із Дніпропетровщини, яка провела навчальний рік за кордоном. Якщо вони набирають на іспитах певний бал, то можуть продовжувати отримувати освіту в Литві. У цій компанії дітей таких вже 4. Їхні батьки вирішили зробити зустріч в аеропорті Святковою. Для цього вони взяли кульки та підготували пам'ятні альбоми. В них помістили знімки з перебування дітей у Литві. Зразу йому було складно, звісно, язик складний, країна
своеобразно, да, ну а потом все больше и больше эмоций, все нравилось, они смотрели, бывали во многих местах. Ребенок стал взрослым, самостоятельным. Он стал лучшим учеником в класі, він залишається на навчанні на наступний рік. Не обійшлося і без сюрпризу від молоді для мами тат. Для них підготували танок. Школярі зізнаються, важко звикали до нових умов, але з задоволенням розповідають про життя у Вільнюсі. Мені дуже сильно подобалось, я залишився наступний рік там. Я дуже радий цьому, тому що старався дуже сильно над тим, щоб там залишитися. Мені дуже подобається те, що я там залишився, це дуже хороша країна, дуже хороший город, хороший рівень образування. Зазначимо, освітній проект реалізує почесне консульство Литви у Дніпрі. І наостанок пропонуємо добірку позитивних та відпускних новин світу. Ну а ми побачимось у цій студії наступної п'ятниці. Приємних вихідних! Гігантську стегнову кістку динозавра знайшли в південному заході Франції. Палеологічні розкопки йдуть поруч з містечком Анжак-Шарант. Довжина кістки майже 2 метри, важить вона півтони. На кістці видно сліди м'язів, сухожиль і навіть шрамів. На думку вчених, вона належала зороподові. Володар кістки в довжину міг досягати 8 метрів і важити 4 тони. Передбачається, що він жив більше 140 мільйонів років тому. На цьому ж місці палеонтологи знайшли частину тазової кістки. Можливо, вона належить тому ж ящеру. Останні 10 років сюди щорічно приїжджають 40 волонтерів. До цього часу було знайдено приблизно 7,5 тисяч скам'янілостей і визначено, яким тваринам вони належали. Дивно те, що ці скам'янілості абсолютно різноманітні. Вони належали понад 40 тваринам. Стегнова кістка зауропода – одна з найбільших аналогічних знахідок в Європі. На те, щоб її витягти, знадобиться не менше тижня. Зауроподи – це чотириногі травоїдні тварини. Вони існували 210 мільйонів років тому, з кінця тріасу по криядний період. Ці гігантські ящери жили на всіх материках, включаючи Антарктиду. Старовинні стати, голландський сад 17 століття, обідні столики і сцени під відкритим небом, де репетирують артисти балету. У цьому фамільному англійському будинку в самому серці Уілтшира в 10-й раз пройшов балет «Під зірками». У незвичайному концерті беруть участь танцюристи Королівського балету Великобританії, Маріїнського театру і берлінського колективу «Штатсбалет». Багато артистів приїжджають в Уілтшир вже кілька років поспіль. Перед концертом гостей зустрічають балерини в нарядах чарівних німф. Глядачі зможуть насолодитися декількома виступами. А в антрактах їм подають вечері з трьох страв. Триденний захід відвідали 430 гостей. Соуси, м'ясо, ковбаса, сосиски і зелень. Мексиканські кухарі поспішають укласти начинку на гігантську булочку. Так щорічно в Мехіко народжується величезний сендвіч. Цього разу знову рекорд, щоправда, місцевого значення. Бутерброд, який тут називають торта, вийшов довжиною 72 метри. На відміну від традиційного сендвіча, торта більша, її начинка різноманітніша. Кухарі додають до м'яса, сосисок і овочей майонез, гірчицю або інші соуси. Ця торта поділена на секції, приготовані за різними рецептами. Приготування мега-сендвіча організоване мексиканською владою. Так вони хочуть підтримати виробників торти і підвищити популярність національної страви. В останні роки це відійшло на другий план, оскільки мексиканці все частіше вважають за краще фастфуд.